Ми захистили людей, в першу чергу, які мають обмежені доходи, через створення ефективного механізму субсидій. Так, зокрема, в піковий 2017 рік субсидії отримали біля 7 мільйонів домогосподарств. Так чи ні, Степан? Степан Кубів тоді цим займався. З державного бюджету на ці цілі було виділено 72 мільярда гривень. А в опалювальному сезоні 2020-2021 років субсидіями скористалося не 7, а трохи більше 2 мільйонів домогосподарств. А 4 з лишнім мільйони залишилися без субсидій, тому що оформити їх стало майже неможливо. А в державному бюджеті замість 70 мільярдів передбачено лише 36 мільярдів. І при цьому навіть Міністерство соціальної політики в субсидіях на поточний рік оцінила в 46 мільярдів гривень. Нагадаю, що ми давали більше 70. Це означає, що рівень життя людей катастрофічно падає. І тоді, коли наша команда в парламенті і Михайло Бондар в паливному комітеті відстоював необхідність збільшення виділення коштів на паливні субсидії, їм треба було гроші переправляти в фонд великого крадівництва, а не захищати людей. І коли в Страсної п'ятниці Кабінет міністрів України оприлюднив драконівську постанову, якою значно ускладнюється порядок оформлення субсидій, це означає, що найбідніші люди мають з 1 травня в умовах ковіду заново заповнювати декларації, подавати декларації, декларації про доходи, декларації по видатки, бюрократії. І особливо цинічно це виглядає те, що вони мають особисто їхати і стояти в чергах під час пандемії. Це порушує жорсткі правила безпеки, це не дає можливість уникнути черги. І це смертельно небезпечно, особливо для літніх людей. Хто їх має захистити? Ми з вами. В цьому наше з вами призначення. Бо ніхто, крім нас з вами, а ми продемонстрували, що ми є єдина проукраїнська, потужна, політична, опозиційна сила. І це не просто велика честь, ця довіра українського народу, а це і велика відповідальність перед людьми. Наша з вами відповідальність. Ми свого часу, хочу нагадати, як вирішується це питання. Степан підтвердив. Ми через Укрпошту розіслали бланки. Люди могли заповнити ці бланки і відправити назад. Все. Зараз, коли ти маєш цифровий уряд, що ви знущаєтеся над людьми? Це відбувалося виключно в автоматичному порядку. Ніхто не перевіряв. Дай субсидії, а потім заходь і перевір, якщо ти маєш будь-які підозри щодо коректності його використання. У вас є бази даних фіскальної служби. І уряд, ми вимагаємо, Володимир Олександрович, ваш уряд має негайно скасувати цю драконівську грабіжницьку постанову знущання над українцями.